Вітаю. Четвер, 18-та на годиннику, а це означає, що саме час для програми «Київ Ньюзрум Деталі». Це проєкт, в якому ми обговорюємо найважливіші події, які стосуються столиці. І сьогодні будемо говорити про проблему фосфатів і не тільки. Я думаю, що всі вже помітили, як цвіте Дніпро і інші водойми. І зараз в усьому нам допоможе розібратися моя гостя. Сьогодні до нас завітала Мар'яна Гінзула, начальниця екологічної служби комунального підприємства ПЛЕСО. Вітаю вас. Вітаю. Дякую, що знайшли час. Ну, по-перше, хочеться почати з такого глобального. Всі кияни бачать, що, ну, по-моєму, цьогоріч Дніпро цвіте найбільше. Він, в принципі, в серпні це нормальне явище для будь-якої річки. Але цьогоріч, ну, от коли переїжджаєш міст метро або Патона і так далі, просто, ну, якісь зелені заводі. З чим це пов'язано? Чому такий різкий сплеск водоростей? Напевно, в першу чергу з температурою, тому що цього року надзвичайно спекотний от серпень. Але, власне, чому розпочалося пізніше? У 2019-му було цвітіння набагато гірший процес, але цьогоріч маємо прохолодне літо, і було надзвичайно дощовий початок, було багато холодних атмосферних опадів, і, відповідно, цей процес так яскраво не розвивався. Але зараз ми маємо підняття температури, вода прогрілася, кінець літа, і зараз ми спостерігаємо гіперевтрофікацію. От, власне, те, що ви бачите, максимальні ці зелені розводи. Синьо-зелені водорості, так, які живляться добривами. А добрива для них – це фосфати. Це миючі засоби, це пральні порошки, які використовуємо усі ми. Ну, так чи інакше, я буду зараз узагальнювати. Знаю і хочу одразу повідомити наших глядачів, що комунальне підприємство ПЛЕСО ініціювало петицію президенту України про заборону фосфатних мийних засобів для покращення стану водних об'єктів України. Ось зараз, просто зараз можете бачити на ваших екранах. Вона буде на сайті президента до 1 жовтня 2020 року. Тобто ще є 42 дні для того, аби підписати цю петицію. Але мушу зазначити, що, незважаючи на те, що подали 1 липня ще цю петицію, зараз підписалося лише 10% громадян підписали цю петицію, 2572, якщо бути точним. Скажіть, будь ласка, чому, от зараз можете побачити на своїх екранах, ми розмістили спеціальний QR-код, зараз навіть затримуємо, спеціально для наших глядачів, для того, аби за допомогою телефона можна було просто зараз просканувати його, зайти на цю петицію, на сайт президента, і проголосувати. Проголосувати, підписати петицію, щоб у нас не цвів так Дніпро щороку. Але от я хочу у вас запитати, пані Мар'яна, чому так мало людей зараз проголосувало? З чим це може бути пов'язано? Ну, насправді, ця справа взагалі не нова, і це вже третя спроба достукатися до уряду і звернути увагу на цю проблему. Мені здається, тема ця розвинута, і, в принципі, більшість людей про це знають, майже всі зацікавлені в цьому. Але, можливо, це пов'язано з певною бюрократичною складністю підписання петиції, тому що для того, щоб її підписати, потрібно пройти майже 3 рівні верифікації підтвердження. І бачу, що для старших людей там треба вносити свої, підтвердити свою картку і на певному моменті навіть внести свій пін-код. І це дуже лякає, і, власне, та вибірка, по якій я аналізую, бачу, це трошки для людей є складним. То, для... Це ви про Приват24, так? Що так, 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 так. Але ж, ну, це просто так само, як зайти в свій кабінет. Абсолютно. Тут немає тобто нічого складного. Ніхто не отримає доступ до вашої картки. Це я нашим глядачам зараз пояснюю. Так, це підкреслю, тому що дехто боїться цього. Так, тому насправді так. Багато хто пише, що пробували, але дуже складна сама процедура проголосування. І це залишають. Покидають ту справу, на жаль. До речі, знаю, що вас активно підтримали ваші колеги з Київводоканалу, а хто ще підтримує цю ініціативу? Більшість комунальних підприємств міста Києва. Ми в 2019 році мали круглий стіл «Стоп фосфати» з Київводоканалу, тому що ця проблема торкається їх, ну, просто більш ніж близько. От ми маємо більше наслідків, вони мають цю проблему на вході, пов'язану з технічною нездатністю Бортницької станції аерації очистити ці скиди максимально якісно. Так? І більшість медійних джерел, досить багато потужних сайтів, декілька газет, медійні джерела. В принципі, всі зацікавлені, тому що це спільна проблема для всіх, і це загальноукраїнська проблема. Проблема, яка презентує наш рівень асоціації і інтеграції в європейське законодавство, тому що це вимоги нашої асоціації з Євросоюзом. Ох, як багато ви зараз просто порушили одночасно питань. Але давайте по черзі. Ну, ви сказали, що люди розуміють, знають, але там бояться, наприклад,
підписати, тому що треба картку, пін-код і так далі. Але я впевнений, що багато з нас не замислюються про те, що це означає. У нас є такий мультик справді для наших глядачів. Як це працює? Давайте подивимось. Це відео Держагентства, анімоване відео Держагентства водних ресурсів. А тепер я просто скажу, що очисні споруди вилучають лише до 30% цих фосфатів. Тобто 70% потрапляють просто в водойму. Так, проектна здатність Бортницької станції аерації складає 8 мілілітрів на літр, а сьогодні скиди становлять 30 мілілітрів на літр. Тобто майже в 4 рази не дотягуємо. Насправді технічне обладнання для видалення фосфору є, і воно активно впроваджується в розвинутих країнах, для прикладу, Штати. У 70-х роках вони спочатку фінансували цю проблему на 10 мільярдів, через 10 років на 20, а в 2000-х роках на 200 мільярдів доларів. Але вони мають результат, 99% фосфору їхніх муніципальних скидів очищується. Але, на жаль, цього недостатньо. Деякі європейські країни, наприклад, Німеччина, дуже багато також інвестували в ці процеси. Це обладнання саме по собі дороге і надзвичайно дороговартісна зміна оцих фільтраційних установок. Тому вже сьогодні європейські країни дійшли до висновку, що цього недостатньо лише на технічному рівні боротися з цією проблемою на виході, а потрібно її попереджувати. І більше ніж 15 років європейські країни займаються тим, що декларують свої законодавчі норми під цю вимогу і заборону. Більшість європейських країн вже відмовилися. Для прикладу, Бельгія, Японія – це були перші країни в світі, які відмовилися на 100% від фосфатних миючих засобів. До речі, знаєте, скільки у нас було законопроєктів у Верховній Раді щодо заборони фосфатів? Яка кількість? 5. Абсолютно 5. Вірно. І знаєте що? Їх просто не розглядали. Наш телеканал, от знаєте, просто дуже дивуєшся, коли люди так мало голосують за екологію, по суті, за чистоту річок. І наш канал, наприклад, «Стоп фосфати», ви назвали цю акцію. Так. Ще в листопаді 2019 року телеканал «Київ» знімав цілий матеріал. Я пропоную згадати просто всі ці проблеми, які були там названі. Там дуже класні цифри. Дивимось. Близько 10 кілограмів на рік використовує в середньому кожен українець хімічних мийних засобів. 94% з них містять фосфати. Вони шкодять нашому здоров'ю та довкіллю, потрапляючи зі стічними водами у річки. Водорослі сприймають їх як добриво і починають активно розростатися. Водойми під впливом сонця цвітуть. Відтак у воді гине усе живе. Найбільше у нас відбувається цвітіння в каскаді дніпровських водосховищ. І це пов'язано, в першу чергу, з відсутністю інтенсивного водообіду. Це питання можна вирішувати шляхом розчищення їх і створення проточного режиму функціонування річок. Зарадити проблемі можна лише цілковито, заборонивши використання фосфатних мийних засобів, впевнені екологи. Відповідні законопроєкти вже 5 разів розробляла Всеукраїнська екологічна ліга. Утім, нардепи і старого, і нового скликання поки їх ігнорують. А на сумління компанії, які добровільно відмовляються від прибуткового, але шкідливого бізнесу, сподіватися годі. Якщо ми зобов'яжемо наших виробників припинити виробництво мийних засобів з використанням фосфатів, а я маю на увазі і порошки пральні, і гелі для душу, і шампуні, інші види мийних засобів, це буде сприяти вирішенню проблеми. Ми повинні призупинити надходження до України імпортних мийних засобів, які містять фосфати. А доки законотворці та виробники зволікають, очисним спорудам водоканалів доводиться працювати на межі своїх можливостей, внаслідок чого якість питної води погіршується. Проблема полягає ще в тому, що українці, 80% населення України, користуються водою для питного водопостачання саме з поверхневих джерел. Тобто ми знищуємо джерело питного водопостачання. І оскільки у нас зараз немає таких швидких і, головне, фінансових ресурсів для того, щоб
замінити всі очисні споруди, побудувати нові очисні споруди – це величезний такий шлях треба пройти. Але екоактивісти рук не спускають. Стоп-фосфати – це акція нагадування про небезпеку хімічних речовин для природи людини. Її організатори впевнені, поліпшити ситуацію може кожен, відмовившись від фосфатної хімії у побуті. Своїми історіями про особистий крок до чистого довкілля закликають ділитись у соцмережах. Мар'яна Черкасець, Євгеній Степанов, телеканал Київ. Ну, давайте просто зараз з вами ще раз пройдемося по цифрах. Так, 10 кілограмів на рік використовує людина миючих засобів. Нас скільки? 35 мільйонів. Так ми офіційно, якщо брати. Тепер помножуємо на 10, у нас виходить 3 мільярди 500 мільйонів. А це кілограмів мається на увазі. А тепер згадуємо, що 94% містяться в цих миючих засобів фосфатів. Ну, просто я не уявляю масштаб цієї цифри. Розкажіть, будь ласка, тоді сам процес. Як відбувається, як чому синьо-зелені водорості починають цвісти завдяки цим фосфатам? Вони їх сприймають як добрива? Угу. Зрозуміло. Ну, насправді ми всі активно підгодовуємо мікроорганізми. Кожен раз, коли натискаємо кнопку «Старт», кожен раз, коли приймаємо душ, чи виконуємо ті чи інші дії, для мікроорганізмів це поживні речовини – фосфор і нітроген. Одні з найпоширеніших на планеті. Для них це джерело живлення. Тобто це те, на основі чого вони починають активно розмножуватися. Але тут накладається ще один фактор – умови, які, що досить того, що це тепла пора, є що їсти. В природі один закон – розмножуватися. І, відповідно, це відбувається в гіпер-екстра, просто приріст популяції. Відповідно, їх є так багато, що вони починають витісняти довкола все інше живе. Тому що для того, щоб жити, вони починають поглинати кисень, який розчинений у воді. Тобто вони ж також дихають. Відповідно, для риби і інших рослин вже кисню не залишається. Потім вони, звичайно ж, виділяють якісь продукти своєї життєдіяльності. Збільшують це токсичні речовини, на які люди реагують не надто добре у вигляді алергічних реакцій. Це те питання, можливо, яке пропущено в попередньому ролику, але найчастіше для людей наслідки користування і купання у таких водоймах або в таких місцях, де відбувається цвітіння, це алергічні реакції. От я недавно також зустрічала людину, яка показувала мені наслідки купання у воді, яка цвіте. Для тих, у кого чутлива шкіра, це виглядає дуже страшно. А от у нас зараз на відео ми бачимо, як люди купаються. Які наслідки цих купань? Що саме показувало? Ну, тобто, що може викликати яку алергічну реакцію на тілі людини або навіть дихальних шляхах і так далі? Ну, це індивідуально. Є люди, які не реагують. В принципі, я знаю таких, які купаються цілий рік, і для них це не є перешкодою. Але є люди, які більш чутливі, що мають шкіру. Для прикладу, я відношуся до такої категорії, я не можу собі дозволити купатися будь-де, тому що маю наслідки у вигляді якихось алергічних проявів на шкірі. І ця проблема. Є інколи, коли от випадок, який я згадувала про цього свого знайомого, так, то в нього в дійсності алергічна реакція така з запуханням, така серйозна. Тобто людина на медикаментозно виходить з такого стану. Ну, дивіться, я доповню дещо інформацію, що в водойму потрапляє, якщо потрапляє 1 грам фосфатів, це провокує ріст 5-10 кілограмів синьо-зелених водоростей. Тобто, ну, ми згадуємо про 3 мільярди 500 мільйонів кілограмів взагалі всіх речовин, якими користуються, миючих засобів, якими користуються українці. І, відповідно, хочеться тоді запитати, а наскільки зараз перевищує норму скиди в наші водойми, ну, зокрема в Дніпро? Декілька разів я згадувала про це на початку розмови. Ми маємо 8, а скид маємо 30. Ну, ага. Тобто це більше до 4 разів. До 4 разів? Так. Я просто читав, що про 5-6 разів, але все одно це лякаюча цифра. І скажіть, будь ласка, а які є альтернативи? Ну, от ми говоримо, заборонити, потрібно, подавала петиція зараз, там 5 разів законопроект подавали до Верховної Ради, жодного разу його не розглядали. Які є альтернативи їм? Як альтернатива проста, безфосфатні миючі засоби. Ну, окей, що тоді міститься в цих засобах? В них просто знижений вміст цих аніонно-активних поверхневих речовин. Ті, які викликають, все, що піниться, це і є от фосфатні миючі засоби. Як розрізнити? Не фосфатні, фосфатні. Все те, що піниться, дає приріст хорошої піни. Так, оце все вмісту фосфатів, тому що саме їхня така здатність. І коли ми використовуємо засоби альтернативні, на основі там є горіху мийного і так далі. Тобто альтернативно справді є багато, або просто знижують їхній вміст дуже до низьких категорій. В тих попередніх проєктах, які ви згадували, там було передбачено, наприклад, до 2021-го знизити до 0,7%, тобто 0,7%.
Відповідно, це альтернатива. Звичайно, багато екологічно свідомих людей, людей, які дбають про своє здоров'я, особливо людей, які мають маленьких дітей, вони вже в цю тему занурені, вони вже купують безфосфатні там пральні засоби і так далі. І вони є на ринку України? Є, є, не в певній більшості, але більшість про це або не знає, або не задумується. Якщо ви не стикалися з такими проблемами алергічного характеру, то, в принципі, ви про це для вас це не є проблемою. Тому в чому взагалі якби ідея всього цієї петиції, всього цієї законодавчої норми, що тут держава повинна виконати свою регуляторну функцію і надати цей вибір без вибору. Тобто, коли ви прийдете в магазин, ви придбаєте те, що вже є безпечне. Вам не треба перейматися, вам не треба замовляти це в інтернеті, як я, наприклад, замовляю. Вам не треба про це гуглити, шукати, читати якісь статті. Ви просто, держава вже подбає про вас, вона вже подбає про суспільне благо, ви купите те, що є безпечним. Як це прекрасно звучить, держава подбає про вас. Але про альтернативу цієї ситуації хотілося б детальніше поговорити, тому що я вчора перечитав літературу, відчув себе ледь не біохіміком. Цеоліти, на основі цеолітів. Скажіть, будь ласка, це серйозна альтернатива або ні? Бо я читав, що в понад 50 розвинених країн світу використовують миючі засоби саме на основі цеолітів. І що це взагалі? Цеоліти – це корисні копалини. Тобто вони мають природне. Наприклад? Вони мають природне походження. В нас є родовище цеолітів на Закарпатті. І, в принципі, цеоліти мають дуже хорошу здатність поглинати. І, власне, їхня функція полягає в тому, що вони поглинають і абсорбують. В даному випадку якесь забруднення. З власного якби враження і стикалася, якби ці пральні миючі засоби, вони досить специфічні, так би мовити. Я зараз не користуюся такими, я користуюся іншими. Але як альтернатива може бути, але, в принципі, мені здається, що все-таки на ринок прийде дещо інше. Тому що не буде воно такого поширення. Я кажу, напевно, через те, що коли ним користуєшся таким миючим засобом, то бачиш наслідки. Не можу сказати, що це максимальна ефективність прання. Навряд чи ви будете продовжувати прати засобом, який не буде давати вам максимальний результат. Ну, вибачте, я просто вже буду уточнювати, так. Це ручне прання чи це автомат? Ні, так само? Ні, ці засоби вже давно розроблені для автомат-машин. Тобто... Так, дивіться, я знайшов недоліки гігієнічні цеолітів. Миюча здатність нижче нормативних вимог – це раз. Низька виполіскуваність залишків порошку з тканин. Високий вміст силікатів – це теж є, так? Ви можете просто підтверджувати або спростовувати. Силікатів, що викликає знежирення шкіри. Вміст більше 7% аніонних поверхнево-активних речовин. Це я взагалі не знаю, що, але гігієнічна норма 2%. Так? А замість цього ось маємо таку ситуацію. І пошкодження тканин, їхнього забарвлення, і наднормований вміст пилу. Все це правда. Цеоліти, я вже згадувала, їхня активна властивість яка? Вони поглинають, абсорбують без зміни, тобто все, що бачать. Вони поглинають як і корисний, брудний жир, так і жир, який знаходиться для шкіри. На шкірі. А шкіра, він також повинна бути захищена, тому що якщо ми позбавляємося цього захисного шару, то відкриваємо наші пори для проникнення інших речовин, не тільки корисних, а й некорисних. Тому от в цьому є проблема. І плюс вони, те, що важко випираються так, це правда, залишається такий досить специфічний ефект. Ефект, я би так сказала. Аромат. Ефект. Я би сказала ефект, правильне слово. Тобто одяг, вибраний цим порошком, він має таку специфічну не м'якість, а більш таку жорсткість. Я ще знайшов інформацію про те, що є розробка вітчизняних вчених безфосфатні миючі засоби третього покоління на основі мінералу трона. Це щось новеньке. Це щось новеньке. Так. Тоді розкажіть, будь ласка, те, про що ви знаєте. Ну, добре, не про трон. А про трон. Давайте поговоримо про трон. Давайте про трон. Ви знаєте про трон? Ні, я перше чую. Ну, от я вам повідомляю. Добре, а які ще є? Ну, от ми цеоліти розповіли на основі трону, які ви ще знаєте. Ну, тобто, які ви замовляєте, які ви можете порадити. Так. Ага. Мені подобаються засоби на основі мильного горіху, я згадувала. Це абсолютно природна сировина. Він прекрасно піниться, його не відрізниш. Правда, це специфічна досить продукція, вона шампунів там у вигляді брускового мила виглядає. Але ефект супер, я задоволена. Правда, він не підходить для фарбованого волосся, це мінус. А це і шампуні? Так, так, це все повністю. І гелі для душу, так. І миючі засоби для посуду? Я вам скажу чесно, людина, яка починає купувати яку продукцію, вона починає скорочувати арсенал косметичних засобів у своїй ванній кімнаті. Ну, це приходить з розумінням. Тому що ти розумієш, що так багато засобів не треба. Ну, я не хочу проводити якісь гендерні особливості, тобто, але, в принципі,
достатньо там якоїсь альтернативи, двох-трьох засобів. Це не потребується вже, знаєте, окремо для ніг, окремо для рук, окремо для голови в такому напрямку. Але в будь-якому випадку це альтернатива причудова тим, що ефектно видаляє, супер, гарно, гарний результат, особливо для нефарбованого волосся, це я рекомендую. І, в принципі, прийнятна ціна і надзвичайна економність. Тому що це... Прийнятна ціна, до речі, це скільки? В порівнянні 40 гривень. 40 гривень. 40 гривень. Так, абсолютно конкурентна. Це для щоденного миття голови, наприклад, цей брусок, ну, напевно, до 3 місяців. Це супер, це дуже економно. Мені нагадують люди, які переймаються екологічною тематикою, веганів і вегетаріанців, знаєте, які не споживають м'яса, і потім там кількість раціону в них складається з овочів. Це так само, я розумію, працює. Ну так, в ефективності треба прийти на сонце і їдіть. Запитання тоді, дивіться, з приводу аспекту законодавчої ініціативи, так, якщо ми повернемось все ж таки до законодавства, пригадаємо, що ще 2013 року, а це 7 років тому, була постанова Кабінету міністрів про те, що Україна має за 7 років перейти до безфосфатних миючих засобів. Всіх. Пройшло 7 років, було 5 законопроєктів. Чому не виконується постанова уряду? Так, станом на сьогодні в законодавчому полі України в цьому напрямку є 2 документи. Так? Це постанова Європейського парламенту про миючі засоби і, власне, постанова Кабінету міністрів 2017 року, про яку ви згадали. Це технічний регламент щодо миючих засобів. Але тут є одна проблема, вона торкається лише побутових миючих засобів. І, власне, на чому Україна застрягла, це організація системи нагляду цього процесу. Тобто, яким чином... Контроль? Так, яким чином ми будемо це реалізувати, і яким чином ми будемо вибирати ці продукти, і яким чином ми будемо цей ринок регулювати. Тобто, зараз навіть нам не потрібен ще один законопроект. Нам потрібен якісний закон, який імплементує це в діяльність, так? Виробників, постачальників і, відповідно, в результаті вже споживачів. Ну, дивіться, на сайті президента, в петиції на сайті президента вказано, що існує нагальна потреба у розробці законопроекту про заборону ввезення до України виробництва, реклами, розповсюдження і використання в Україні фосфатних мийних засобів. Це я просто цитую. Угу. Тобто, треба, як ви сказали, що не потрібно розробляти новий. А що тоді потрібно? Об'єднати всі ті попередні, які були, чи взяти за основу, наприклад, постанову уряду і по ній йти? Ну, тобто, який ви бачите механізм дієвий? Як це має запрацювати? Насамперед, в цій законопроект, який розглядали в 2019 році, який було відхилено в грудні, власне, сказали, що він суперечить Асоціації України, висновку, який подав комітет, який розглядав даний законопроект, це зазначено, що він суперечить Асоціації, тому що він не містить якихось конкретних практичних кроків. В ньому багато визначень, багато термінів, але немає цієї практичної складової, тобто дотримання цього закону, яким чином ми його імплементуємо. Тобто не просто перелік, що таке миючі засоби і так далі, а, власне, яким чином ми вживимо це в життя України. От. Ну як, беремо досвід інших країн і вживляємо так само, як працюємо. Ну, напевно, якщо так не виходить, щось цьому мішає. Так, у мене тоді запитання. Це небажання чи нерозуміння з боку депутатів необхідності ухвали такого законопроекту, який стане законом. Тобто, ну, грубо кажучи, прямо. Так, чи є зацікавленість у певних народних обранців просто не ухвалювати, тому що вони сидять на цій темі? Я впевнена, що зацікавленість є виробників, тому що це надзвичайно неекономно. А виробники вміють працювати з народними депутатами, наскільки я розумію. Ну, я думаю, лобісти присутні всюди, це нормальний процес, це економіка. У нас немає закону про лобізм, до речі. Так. Шкода. Шкода. Хай би він краще був, і тоді б можна було все пояснювати. Тоді було б прозоріше, я згідна з вами. Ну, тобто, що? Тобто, дійсно, не хочуть просто тому, що виробники працюють з народними депутатами. Можна зробити висновок. Ну, я думаю, можливо. Можливо. Ймовірно. Ймовірно. Все в нас в Україні так. У нас так в Україні постійно все. Ймовірно, працюють за непідтвердженими даними. Добре, а давайте тоді розглянемо досвід інших країн. Наприклад, як в Європі переходили до цього? Ну, в Європі переходили, спочатку спробували технологічні рішення, оскільки вони були недостатніми. Тоді перейшли вже на оцей регламент, який вони імплементували. Тобто сьогодні в них просто заборонено в певній країні, в певних відсоткових відношеннях, різні. Тобто, і заборонено представництво цих пральних порошків, небезпечних пральних порошків. Для них створена дуже маленька ніша. Ну і окремо, звичайно, що маркування. А ті, які будуть продаватися на більші ніші, так, для них знижений оцей вміст. Так.
Але тут є також маленька така хитрість, про яку не всі згадують, про те, що дуже часто фосфати, про які ми тільки говоримо тут сьогодні, в Європі почали замінювати на фосфонати. Це дуже фосфонати – це те саме? Це близька східний клас хімічної речовини події, але про неї не згадано в законодавстві. Тут утворилася також така шпаринка. Для... Ага, тобто там теж вже починають. Ну, бачите, ви сказали про лобізм, але лобізм є скрізь. Так, ну, наприклад, от я прочитав, що у Японії застосування фосфатів припинили ще у 1976 році. Так, це перша країна. Добре, ну, а як тоді, якщо взяти законопроекти, тут також написано, що методи регулювання, які дозволять запобігати встановленню необґрунтовано високих цін на безфосфатну побутову хімію. А як це тоді працює в Європі? Ви сказали... або в Японії. Ви сказали, що, наприклад, не потрібно створювати новий контролюючий орган, який буде займатися безпосередньо цим. Тоді як взяти на озброєння інший досвід і перенести на нашу країну? Хто там контролює все це, окрім ринку самого? Контролюючий орган в Україні є Держспоживслужба, які могли би цим займатися, які би могли брати, для прикладу, продукцію, перевіряти її і, відповідно, вносити її дозвіл, наприклад, давати якісь атестаційні рішення і так далі. Окремо, звичайно, я думаю, там маркетингові рішення – це само собою. Але скажу вам так, особисто моє переконання, що існує таке хибне, досить поширене, таке оманливе, але привабливе судження, що нам потрібно запозичувати чийсь досвід. Але насправді досвід, кожна країна по собі є унікальною. І, власне, кожен повинен шукати свій шлях, свою дорогу. І це насправді дуже працює. Український особливий шлях присутній, але насправді чому це виникає в такому потреба? Тому що тут є специфіка, національний менталітет, різноманітні інші розбіжності, власне, якісь передові рішення, але все-таки їх імплементувати на специфіку цієї держави, цієї території, цих ринкових ситуацій, які є тут. Тому що якщо ми візьмемо якийсь алгоритм, який використала Японія, ну, скажімо, середньостатистичний портрет жителя Японії і України, він відрізняється просто діаметрально, мені здається. Абсолютно різні підходи. Угу. Відповідно, і тут, напевно, треба застосувати щось інше. Звичайно, мені подобається теза, коли ми стукаємо до людей персонально, так? Тобто face-to-face. Тобто ми говоримо про здоров'я і закликаємо, що це для вашого ж здоров'я. Так? У нас маски не носять під час епідемії коронавірусу. Пущені маски носять, а ви кажете про здоров'я. Тут правильно. Люди в коронавірус не вірять. Правильно, от також, я вважаю, можна проводити цю просвітницьку роботу, як в Європі проводили, так? Але бачимо, що це також не спрацює. І тому я для себе бачу рішення того, що люди, коли будуть приходити купувати порошок, його просто не буде. Ну, тобто з фосфатами його не буде, або їхня кількість буде мінімальна. Нехай, скажімо, значне зниження навіть цього проценту, воно вже дасть результат, однозначно. Це можна буде побачити одразу по кількості цвітіння того, яке ми фіксуємо в літній період по всіх водоймах України, тобто вода вся сполучена. От це буде результат. А, наприклад, одна з політичних сил, не буду називати її, але був прекрасний слоган «Візьми і зроби», так? Угу. А от ви, наприклад, робили пропозиції для законопроекту, тому що, ну, залучають фахівців, це ж доволі модно зараз, так, з сфер, які дотичні до цієї проблеми. Ви, як ніхто, можете прийти і сказати, шановні народні обранці, там, на комітеті, на іншій зустрічі, в будь-якій формі, потрібно це і це. Виписати просто норми і все. Будь ласка, ухваліть, домовитись зрештою. Це хороша ідея, але я працюю в виконавчій владі, а ми говоримо про законодавчий рівень. А там залучають виконавчу і законодавчу, і будь-яку владу. Тобто фахівців з будь-якого питання. Якщо з мовного питання, то мовознавців, угу, там, наприклад, ви долучають. Заставляєте мене сказати якусь небезпечну річ, якщо хтось прийде і запропонує, тоді так, я готова до пропозиції. Якщо хтось прийде і запропонує, то ми готові долучитися. Я прошу наших народних обранців, підіть і запропонуйте. Мар'яна Гінзула, я нагадаю. Ну, але я ще не завершую. От ви згадали, що ви можете купатись не скрізь. Так. І, ну, інвестиційна привабливість тут теж питання доволі актуальне, тому що коли цвітуть водойми, коли там зливаються туди стоки будь-які, коли там з'являються фосфати, так, то менше, ну, відповідно, і привабливість для киян, для того, щоб використовувати, користуватись тими чи іншими пляжами. Ну, і для іноземців так само прийти, наприклад, на пляж в Києві, відчути себе там на якомусь курорті, теж ці проблеми обмежені. Скажіть, будь ласка, що зараз з пляжами? Де пропорції зелені, де можна в нас купатись зараз? Ну, актуальна інформація сьогодні, говорила з нашим прес-секретарем,
У нас є три зараз зелені прапори, які залишилися, на всіх інших вивішені вже червоні, тому що фіксується зараз підвищення, власне, цього процесу, і це наслідки. В принципі, завершення літнього сезону завжди характерне такими результатами, тому що це комплексна проблема, яка потребує багатоаспектного вирішення. А щодо привабливості для іноземців, то, звичайно, що цвітіння, воно взагалі така досить хитра річ. Там, де течія низька, де протічність води мала, там воно особливо помітно. Так? А, наприклад, місця, де є течія, де є рух води, і особливо, коли похолодання, то воно опускається низ, і цього не помітно. Тому інколи бувають такі... І коли дощ. Так, бувають такі кумедні випадки, що один день є, а другий день немає. До речі, завтра якраз прогнозують дощ, тому я закликаю всіх бути уважними і обережними. Як то кажуть, дуже дякую за те, що завітали до нашої студії і відповіли на наші запитання. Мар'яна Гінзула, начальниця екологічної служби комунального підприємства ПЛЕСО, була щойно в нашій студії. Я нагадаю, що це Київ Ньюзрум. Деталі щочетверга обговорюємо найважливіші події для столиці. Місто Київ. Не пропускайте нас.